Czesław Lato i co i gol! Andrius Skerla 1-0 prowadzi Jagiellonia Białystok. Od pierwszej połowy Kolbiński zdobycia bramki. Teraz już się nie myli. Teraz już ma powrót do skuteczności. Любил играть в пилке, и играли ж мы в подворке каждый день практично. Але для меня Кошуковка то был один номер в спорте. И bardzo oglądałem Кошуковки, кибицовалом два заспола, которые играли тогда в России. И аж збіралам ці здзенчі з газет ружных, ходзілам на кошыкувкі. Любілам бардзо кошыкувкі, але не тылко глёндат. Любілам іграць. Но в тым часі пілка теж была бардзо популярна в Літве. І стадіон збірал комплект 16-20 тысячінцев. Люди любили, приходили на те матчи, кибицовали, то была бардзо файная атмосфера. Тогда Тензеспол, Жальгирис, Вильнюс был как бы кадра Литвы, можно поведать. Играли только заводницы, которые походили из Литвы. И люди бардзо кибицовали. Ну, мой отец теж брал мне каждый день, каждый матч, ходил им, теж кибицовал, играл в пилке и застановил им один день, то теж хотим спробовать. Было мне 7 лет, как трофилом для, такая шкулка была, трофилом там и начал играть в 7 лет. Позже уж, як мялом і 16 лет, трафілом до іншої школки, то так, Жальгіріс Вільню школка, в якій були одні з найліпших молодих пілкажів в Літві, не тільки в Літві, але в Вільні і в Літві. Там тренувалом і трафілом пізні до Жальгіріс Вільнюс. Найперв гралом там за другий зеспол. Як мав 17 лет, уж трафілом до першого складу. Мій дебют репрезентації Литви був дуже рано, мав тоді 19 лет. То був 97 рік. 96 рік, перепрошую. І, очевидно, той дебют не був такий. Не грав цілий матч, але вшедлом в концовці виграли ми той матч. Грали ми з Індонезії, екзотичний край, але виграли ми той матч 3-4-0, не пам'ятаю. Так добре. Грали дуже за репрезентацію молодіжівки. І грали в таким заспалі, де всі заводниці були старші від мене, так 3-4 літа. Направда, могу поверить, не было таких моржень выехать здесь за границы. То было еще таким молодым пилкажем и хотел еще пограть на Литве. Але так всичко сейчас стало так. Заграл мне один другий матч за репрезентацию. Кто же забачил меня, уж как это менеджеры начали звонить. То бардзо жило ще, то всичко бардзо шибко. Тоді, коли приїхав, там було дуже заводників з Європи, East Europe, як то повідати, так, то з Польщі. Я був з Литви, з Росії було 3 заводника, з Словації. Ну, старались ми всі тримати разом і там, на скрупуваннях.
Але можна так повідати, мав контакт з ним теж. Очевидно, він нам дуже допомагав теж. Ну, він не був такий гость, як, наприклад, там, і незнаний пілкаж. З ним завжди мали ж контакт. З ним більше гадали ж ми. Він більше допомагав нам, ніж ті гвязди, які були тоді за спою. Направду, не знаю, скон тут теж писали о тим своїм м'ялим контузії. Я не мав жодної контузії. Не було жодної контузії, попросту. В той останній рік в Голландії мало грав мені. Не було контузований, попросту вчав грати. Був молодим, був амбітним і попросту для мене було так. Не мислявам, що то великий клуб. Мислявам тільки тим, що хочем грати. Так ще стало, що зазвонили на мене, вийшло з Еспову зі Шкоці. І вони викупили мій трансфер і поїхали там грати. Спінжили там 5 років, ну то для мене то направда залишилось в серці. Заграв дуже матчів там, залишились колеги, люди, які до той пори пише мені, і мав контакт з ними. Направда, для мене найважніше було то, що грав в кожному матчі. Кіпіцювання, очевидно, в такому краю, як Англія, Шкоція, то там кіпіцують страшно, там люди кохають пілки. На місто вийдеш, ну, всі тебе познає. Їдеш, наприклад, грати з Селтиком чи Глазго Рейнджерс, ну, то цілий час 50-60 тисяч, атмосфера фантастична, просто, ну, це залишилось у мене в серці, і до той пори все це пам'ятаю. Фінал Пухар Шкоці, то теж завжди залишиться в моїм серці. Що пам'ятаю з того фіналу? Пам'ятаю атмосферу, яка атмосфера була на стадіоні, яка атмосфера була в тому місці, з якого походить Еспол. Ціле місце, попросту, ну, жили, чекали, не могли дочекати до того фіналу. День пухаровий, приїжджаємо на той матч, 15 тисяч в кибіці наших. То виглядало для нашого клубу, ну, фантастично. Цілий стадіон, 50 тисяч. Перша полова, 1-0, брамка, яку щирив я. Виглядало все файно виглядало. Але то не був наш день, приграли ми той матч 1. Направду, з тих 5 років в Шкоці, 4 роки були дуже удані для мене і для Зосполу. 5-й рік, вже пам'ятаю, були вже такі проблеми фінансові. Отшед наш тренер, який там робив ті сукцеси. Отшедло кілька заводників, клуб не мог купити яких заводників, які б помогли тому Зосполу. Грачі, вони вийшли цілі, попросту та проблема фінансова була дуже велика. Мусили ж ми всі обніжити свої пенсії, все то зробили, це би той клуб зостав в Шкоці. Попросту, і той п'ятий рік вже не був так вдалий, вже вилучили ж ми його утримання, і нам ще вдалося. Залишились ми в лігі. І вже в Чечні мали оферти з Росії, тоді мали оферти вже з Рубін-Казан. Вже кичали мені викупити, вже якби то було все догадано, вже подякували кибіцям, вже теж, і в останній
в останній минуті то ще стало і не виїхало. Просто застало м'яч на кілька місяців в Шкотці. Ну, вже віддяло це, хочемо змінити клуб і просто в тим часі вийшло на мене такі менеджери, які пропонував мені, це було, поїхало до Росії. Приїхали там, то були трохи в шокі. Цілий час мешкали за границею на Шкоції, Голландії, приїхали до Росії, до Сибірі. То трохи є ковалок, 4 тисячі кілометрів там. То... Але мислили, що півтори року, які спінжили в Росії, стали ліпшим пілкажем. Мислили, Ліга російська, то є дуже моцна ліга, дуже обцокройовців, добрих обцокройовців, які зараз приїжджають, і вже тоді були. Добра ліга, направду, теж завжди застане мені в серці та ліга, хоча ж не грав довго, півтори року, але теж пам'ятаю то з доброї сторони. Півтори року мешкав сам, то було трудно. 5 років мешкав з родиною, пізніше народилася цурка. І треба було виїхати до Росії, до Сибірі. Родина вже не поїхала. Було трудно. Тільки матері репрезентації допомагали мені. Вертали додому, віддяли жону, віддяли дитину. Було, направду, тяжко. В останній хвилі не догадались ми о новому контракті, попросту. Як вручили нам додому, то, направду, не хотіли ми ж нігде не їхати. Потребували нам трохи часу бути з родинкою. Хотіли нам трохи пограти у себе. Направду, коли підписували нам контракт в тим зі сполі «Ветра», то все виглядало інакше. Був тренер з Росії, то тренер, який є знаний в Росії, який був добрим пілкажем, і він не приїхав там задармо. Були пінензи в тим клубі, і мали вони обози в Турції. Все виглядало файно. І в наглі, як підписую контракт, то виходить так, що перші виплати достає за 3 місяці. Пілкажі теж так само, не достає пінензи. Ну, трудно тож було, що ми з тим зеспалом, хоча ж перед сезоном всі мовили, що там зеспал буде вальчити у мішовство. Ці проблеми зачались, і мали в своєму контракті така опція, це могло за таку квоту, де що дійш, як то ще стало, ну, то виїхало там. А пропозиції мали, теж пропозиції мали з таких країв, як Азербайджан, Казахстан, але там не хотіли ми ж їхати, то далеко. Не хотіли ми ж так само це було, як ще стало з російським зеспалом. З Кельце був не так вже далеко від Літви, це 60 кілометрів від Вільня, то в кожній хвилі теж можеш вручити, як хочеш. І цей менталітет пілкарський, то теж є подобний до Літви. Ну, дуже добре пам'ятаю свій перший день, як приїхалам. То приїхалам на матч Корона-Ягеллонія. Ягеллонія-Корона. То був матч в Білемстоку. І... Це дуже добре пам'ятаю стадіон, де було 10 тисяч кибіців в Ягеллоні, які співали цілий матч, кричали, співали, атмосфера була, файна атмосфера. А потім матча, направду, виглядав дуже слабо. Був дуже зживлений. Той матч був, ну, направду, слабий, пілкарський слабий. Але пізніше побачили в інших матчах, що, ну, здається, тут і теж, ну, як в кожному краю є такі матчі, де, ну, слабо попросту. Але то не є така ліга, є і файні матчі, які далі оглянути, є дуже добре. Був задоволений в Короні, було все файно, був добрий зеспіл.
Кибіці приходили на матч, був файний стадіон теж, ну, подобалося мені там грати. І коли то вибухло з тим, з корупційною, афера корупційна, ну, всі були ми заскочені. Пізній отчет, головний влачитель клубу, який фінансував Кліцький. Очевидно, грання першої ліги мене не задоволяло, то я к чалам я ще грачі на високому підйомі, к чалам грачі в екстракласі. І ж втеді я ще грав в Короні, і ж втеді вийшли на мене Ягелоня Білисток. І чисто віджалом, це то не є здалеку від Літви, чисто кілометрів до Вільна, то для мене як вдома, направда. Оферти були, оферти теж з таких екзотичних країв. Очевидно, мог там заробити вінці, але то не ходило тим. Заробити вінці, кчало бути десь близько родини. І просто так ще стало, приїхав ту до Белгостоку. Пам'ятаю, показали, що мені то місто, ну, направду, Белгосток є дуже файніше місто від Кельці. Мені ту Вінці подобається, ніж там мешкати. І, направду, є добре, що є Літва близько. Кожен день вільний, можеш їхати додому. Направду, початок не був так і злий. Тренувалися ми тут і близько центру. Бойсько було дуже в доброму стані. Все виглядало дуже файно. Стадіон, очевидно, не був стадіон новий, який збудований, але кибіці ходили, ходило по 10 тисячів, кибіці кибіцевали, приходили на кожен матч. І то, що мені подобалося тут, в Білимстоку, це тут кибіці кибіцевали від першої до останньої минути, завжди. Неважно було, це за співгриви чи пшегриви. Це для того кажу, очевидно, файно грати, файно в новому стадіоні, але найважніше є самобойсько, самоплита. То рівно. Направду, Білисток має один з найліпших плит в лігі, екстракласс. Це я пам'ятаю, в тим року прийшло 15-16 нових пілкажів. Це був новий Зеспіл, який його будував пробіж від самого початку. І за ті часи, за ті чи літа, який спенджив тут і пробіж, ну то, не, для того 50-60 пілкажів було тут. Пілкажі приїжджали, пілкажі виїжджали, ну то заставали, дуже мало їх засталось. Тих, з якими я тут і приїхав. Така ротація була дуже велика тут. По тих чех лятах можу повірити, що він був, він є, один з найліпших тренерів, з якими я працював. Хоча ж були і такі великі назвіски, як адвокат Бобі Робсон, Ерік Герець. Було їх трохи, таких знаних тренерів. Але Міхал Пробіш, ну, то тренер, ну, дуже добрий тренер, направду, і тактично, і ментально, так і жив пілкою. І ж по матчу наступний день, о 10-й рано, вже мав приготувану аналізу того матчу. Він попросту той матч оглядав по 2-3 рази, ну, тактично дуже добрий тренер. Ну, всі, які мають родини, приїжджають на тренінг, і пізніше я їду до родини. Я тут мешкав сам, і більше часу спенджав з тими заводниками, які є самі, попросту. Ну, з ними їдеш на коляцію, на обід, де ж там, не знаю, там кренглі які, там поїдеш по Грачину. А так, життя пілкарське є просто, їдеш на тренінг, спиш, їш і
I to wszystko. Mogę tylko jedno powiedzieć, to ten rok, ten półtora roku, ten sezon, gdzie mieliśmy minus 10 punktów, ten wygrany puchar, super puchar i pierwsze miejsce w rundzie jesieni, to mogę powiedzieć, to byli jedni z najlepszych moich lat w karierze. Bardzo dobrze się czuł, bardzo dobrze się zespół grał, grał fajnie. Myślę, zasłużono, byliśmy tam na pierwszym tym miejscu, zasłużono, my utrzymaliśmy się minus 10 punktów i ten puchar też wygraliśmy, myślę, zasłużono. Co pamiętam, najważniejsza cel dla nas była utrzymanie w lidze. A puchar to był jakby jak bonus, jak to powiedzieć. No, to bonus dla nas za ten cały sezon. Bardzo dobrze pamiętam dzień przed meczem. Mieliśmy trening tutaj w Białymstoku na Miejskim. Czy to było dwa dni? Dwa dni przed meczem tutaj trening mieliśmy. Przyszli kibice, którzy już zaczęli kibicować, zaczęli krzyczeć, co jedziemy po puchar tam, to my już wiedzieli, po co tam jedziemy. Wiedzieliśmy, co dużo kibiców jadą tam i oczekiwanie już było tylko puchar po prostu. U nas w głowie już też było tylko to, co jedziemy tam tylko wygrać. No, nie ma innej drogi. Mieliśmy dobry sezon i to dla nas był jakby taki mecz, który musiał pokazać nasz sezon, jak my dobrze zagraliśmy. No, wszystko wyglądało jak przed każdym meczem. Wszyscy przygotowaliśmy, rozmawialiśmy, co musimy robić, co chcemy zrobić, ale nie zawsze to wychodzi na boisko, oczywiście. Ta pierwsza połowa naprawdę była słaba w naszym wykonaniu. Mieliśmy tam kilka sytuacji, ale nie wykorzystaliśmy ich. I w przerwie, no co, było wszystko spokojne. Trener powiedział nam, jak musimy grać. Po prostu musieli wyjść i zagrać tylko lepiej niż pierwsza połowa i wykorzystać te sytuacje. Mieliśmy w drugiej połowie, jak chcieli nam to bramki, to później mieliśmy jeszcze dwie rzeczy bardzo, bardzo wygodne sytuacje. No, szkoda, co ich nie wykorzystaliśmy i ta nerwówka była do końca. Ale myślę, zasłużono my wygraliśmy ten puchar i oczywiście wszyscy byliśmy zadowoleni, jak my, tak i kibice. Finał jest finał. W finalu za całe życie piłkarskie. Oczywiście, jeżeli grasz tam jakim mocnym zespołem, to oni grają praktycznie każdy rok. Jaki to bardzo taki ważny mecz. Ale nie grałem w takich zespołach, które często grają w finałach. Było może 3-4 razy grałem w tych finałach. W trzech grałem. Na jednym miejscu na ławce byłem. No to takie mecze, no, gdzie nie możesz zrobić jakiś blend, nie możesz po prostu, no to w takim meczu każdy może wygrać. Każdy równy. Nieważne, co ty jesteś z ekstraklasy, czy ty jesteś z pierwszej ligi. Życie piłkarskie to taka łatwa sprawa. Wszystko za ciebie jest zrobione, ty tylko musisz to robić na boisku swoje. Ale wolny czas, no, nie było takich dużo, nie miałem takich dużo miejsc, gdzie jeździłem, ale praktycznie każdy dzień byłem gdzieś w galerii. Oczywiście, jeżeli jest trening rano, no to masz gdzieś obiad. Miałem kilka swoich ulubionych restauracji, gdzie często chodziłem. To podoba się mnie bardzo włoska kuchnia. No, chodziłem do Pizza Italia, tam chodziłem do kilka innych restauracji. Później pijesz kawkę i jedziesz do domu. No, a w domu tam już, no, robisz co? Książkę czytasz, czy tam używasz internet, to, czy oglądasz jakiś film, czy uczysz się coś tam. Po prostu dużo, dużo czego tam nie wymyślisz.
No naprawdę, z Thiago bardzo dobrze my rozumieliśmy. On jest taki piłkarz, który bardzo szybko wszystko łapał. Po odejściu stanu on od razu zagrał i bardzo szybko się uczył. Z nim naprawdę było bardzo łatwo grać i bardzo fajny chłopak, naprawdę został lepszym piłkarzem, kiedy zaczął grać regularnie. Na razie nie jest tak, co by wiedział naprawdę, co chcę robić, ale mam licencję B, mogę być trenerem, jakby mogę trenować dzieci też. Teraz mam szkółkę, która jest zrobiona i mam kolegów, którzy zajmują się tym. Po prostu teraz więcej czasu spędzam z rodzinką. Na razie się leczę kontuzję, która jeszcze daje znać. I wygląda na to, co może skończyć tę karierę w klubie, w którym zacząłem grać. Jeżeli wszystko pójdzie tak dobrze, to za kilka tygodni może będę grał. Mam żonę Krystynę i mam dwie córki. Jedna będzie 9 za miesiąc, druga ma 4 lata. To jeszcze bardzo młody i jeszcze nie zdecydowali, co chcę robić w życiu. Ale teraz taki fajny wiek. To jest bardzo, bardzo fajne widzieć ich, jak oni rosną, jak oni uczą się wszystkiego. Teraz już za późno czegoś coś żałować. No. Zawsze byli takie trenery, które mówili, musisz grać dopóki możesz. I musisz jakby zarobić najwięcej kasy za ten okres, w którym ty grasz. Ja nie zgadzam się. Pieniądze oczywiście jest ważne, ale no, najważniejsza jest rodzina, myślę. I musisz być gdzieś tam blisko rodziny. Już mieszkałem dużo, 7 lat praktycznie mieszkaliśmy oddzielnie. To naprawdę trudno jest. Chociaż Białystok nie jest tak daleko, ale bywało, co nie przyjeżdżasz do domu miesiąc, tam 3-4 tygodnie. To jest bardzo trudne. Dzieci zawsze potrzebują ojca. Pieniądze, jak mówiłem, to pieniądze potrzebne do życia oczywiście. I jak skończysz grać na kilka lat, co by mógł już wiedzieć, co ty chcesz robić w życiu. Ale jak to powiedzieć, no. Najważniejsze też jest zdrowie. Jeżeli nie ma zdrowia, to nie możesz grać. Zawsze szedłem tam, gdzie mnie chcieli i zawsze chciałem grać i to było najważniejsze dla mnie. Myślę, każdy piłkarz chce w sobotę wyjść na boisko i zagrać 90 minut, a nie być rezerwowym tam rok, dwa, trzy. Oczywiście, tam dostajesz te pieniądze, ale jako zadowolenie jest? Nie ma zadowolenia. Zadowolenie dla mnie to, co ja gram każdą sobotę. Myślę, ten klub i dalej będę grał w ekstraklasie. Ciężko powiedzieć, gdzie będzie ten klub, czy będzie walczył zawsze za pierwszą trójkę, czy będzie walczył za utrzymanie, trudno powiedzieć na razie. Ale z perspektywy widzę, że jest tutaj młodych, dobrych chłopaków. Myślę, przyjdzie czas i nie będę grał dobrze i będę wszystko w porządku, myślę. Thank you.
Polonia zawsze zostanie w moim sercu. Kibice też. Zawsze będę pamiętał te wszystkie dobre momenty. Ten wygrany puchar, super puchar. Wszystkie zwycięstwa. I oczywiście będę pamiętał kibiców, którzy zawsze kibicowali nas. I nigdy nie zostawiali nas. Zawsze byli z nami. Dziękuję bardzo wszystkim trenerom, którzy pracowali tutaj. I wszystkim ludziom, którzy pracowali w klubie, pomagali nam wszystkim. I zawsze będę pamiętał ich wszystkich.